23 лютого – останній мирний вечір перед війною. У команди «Дизель Студіо» були особливі плани на цю дату – зйомки гумористичного концертного шоу «Весна надихає». Чи підозрювали тоді актори, що попереду не весна, а війна, яка почнеться уже за декілька годин? Коментарі з артистами ми записали ще 23 лютого. І лише зараз, у червні, ви дізнаєтеся, що вони говорили тоді і як склалася їхня доля тепер. Художній керівник «Дизель Студіо» Єгор Крутоголов у перерві між зйомками зізнався, що готується до найгіршого сценарію. Ну, ребята, похоже, нам всім дійсно потрібно приготуватися, уже бути готовими к тому, що нам потрібно захищати свою країну, свою землю. І тут, похоже, второго бути не може, і я не вірю в то, что дипломаты смогут договориться, и я что-то не верю в там особое давление. Мне, я просто надеюсь, что нас не оставят против такого серьезного противника одних, и в эти моменты, в эти дни страна должна быть вместе, все украинцы должны быть вместе и действовать заодно. Надеяться на лучшее, но готовиться к самым сложным вариантам. Такое время, ребята, ну, если не мы, то никто. Але у Збройних силах України чи теробороні Єгор себе не бачив. Я человек мирный, да, я умею стрелять с разного оружия, но я не особо, как вы видите, там, на солдата похож. Играть начальника какого-то, генерала, я могу. Вряд ли мой опыт пригодится армии, но свой дом, свою семью я, конечно же, буду защищать. Разом з дружиною та синами Крутоголов залишився у Києві. У столицю з рідного Миколаєва перевіз і маму. Але окрім захисту родини, актор знайшов собі ще одну корисну справу. Він разом з командою на кошти «Дизель Студіо» придбав 18 автівок для Збройних сил України і зараз збирає гроші на антидрон. А у вільний час Єгор вчить українську мову. Бо ще 23 лютого актор давав нам інтерв'ю російською, зараз лише українська. Ба більше, Крутоголов вирішив набити перше у житті татуювання. Вже й символ обрав – тризуб. На відміну від свого боса Крутоголова, білорус за паспортом, актор Євген Сморігін 23 лютого вірив, що Росія не нападе на Україну. Ну, я думаю, что в 21 веке люди разумные и все-таки найдут дипломатический путь решения любой проблемы. Я в это верю, по крайней мере. Как сказал, я отдам 1000 своих бойцов за одного человека, который может решить проблему словами. А на запитання, чи буде залишатися у разі війни на території України, Сморігін, не замислюючись, відповів. Звісно, залишатися будемо тут. Тут моя сім'я, тут мій дім, хоч я і білорус. По паспорту, ну, 15 років я вже тут, в Україні, в Києві. Тут мої діти, моя сім'я. Але після першого ж тижня війни, який Женя з дружиною і трьома дітьми провів у підвалі на Київщині, вони з родиною прийняли непросте рішення – виїхати у Європу. Чоловіка з паспортом Білорусі без проблем випустили, і зараз Сморігін разом з іншими артистами дає за кордоном благодійні концерти на підтримку України, яку вважає своїм домом і планує якнайшвидше сюди повернутися. Разом зі Сморігіним у благодійних концертах за кордоном бере участь акторка «Дизель Студіо» Вікторія Булітко. А ще 23 лютого на шоу «Дизель Студіо» зірка зізналася у ненависті до влади ворожої держави і її президента. Я відчуваю не дуже положительні чувства к чоловіку, який все це, я не знаю, як вообще в 21 веке поміщається вот то, що помістилося в одному этом существе, я по-другому не можу назвати його. Просто
ну, больно, что такое происходит. И мне кажется, мы, вот наша страна так стремилась к хорошей жизни, к, вот, к этому мирному небу и так далее. И тут все это обрушивается вот так. Ну, знаете, мне кажется, что любая вот диктатура, тирания, она рано или поздно заканчивается, и это все, конечно же, прекратится. Просто хотелось бы, конечно, меньше жертв и крови. И я надеюсь, что это произойдет в ближайшее время. Вот я имею в виду, остановится это все. А что нам поможет? Ну, не знаю. Пока что я больше, наверное, верю в молитвы. Ну, больно, что говорить? Ну, просто боль. Вот испытываешь боль по отношению к этой ситуации. А нещодавно весь свій біль Булітко вилила у творчість, написавши разом зі стендаперкою Наталією Гаріповою пісню про російську владу «Боже, яке кончене». Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Боже, яке кончене, Боже, яке кончене, Путін і його оточення. Ще одна акторка Дизель Студіо Яна Глущенко нині перебуває у Європі. А ось вам ексклюзивний коментар зірки про перечуття війни за кілька годин до її початку. Чесно кажучи, паніка є, і я дуже хвилююся насамперед за свого сина, тому що це дитина, це зрозуміло, це природа. І я взагалі-то такий оптиміст по життю, і я дуже сподіваюся, що все буде мирно, спокійно, якось домовляться. Но ми на це не можемо ніяк вплинути так, і тому не знаю, буде все добре. Дуже цього хочу. О першій ночі вже 24 лютого Яна поїхала додому і лягла спати. І прокинулася від того, що до моєї кімнати виламали двері і забігли собаки. Я зрозуміла, що щось тут не те. От собаки трусяться. Я думаю, що що сталося, чую якісь вибухи. Поруч лежить телефон, дивлюся телефон, і всі в нашій групі Дизельшоу пише, що війна почалася. Перші дні Яна з родиною ховалася в заміському будинку, але нерви не витримали, і згодом вони з сином Тамерланом опинилися у Європі. На чужині жінка лічить дні, щоб повернутися додому до чоловіка, адже у неї є дуже особисті плани. Тільки почалася війна, я сказала чоловікові, коли ми переможемо, кажу, будемо йти за дівчинкою. Напередодні війни стало відомо, що третя дитина буде в актора Дизель-шоу Олександра Бережка. Днями у чоловіка народилась донечка. А ще 23 лютого Олександр зізнався зірковому шляху, що через ймовірну війну боїться за родину. Взагалі ситуація непроста і тяжела, і, ну, на самом деле, мені як мужчині, да, наверное, страшно більше за свою сім'ю, за своїх дітей, за страну. Тоже, ну, как бы, я не могу сказать, что я как мужчина способен защищать свою родину. Я понимаю, что, ну, если родина призовет, то надо будет это в любом случае делать, да. Никто увиливать, и я думаю, что большинство мужчин не будет этого делать. Но я считаю, что надо до последнего стараться все решить мирным путем. Потому что война – это всегда горе, беда, разрушение и сироты, и это страшно. Зараз Олександр з родиною у Києві, як і обіцяв, захищає свою країну, але на публіку це не афішує. За день до війни на зйомках Дизель Студіо спеціальним гостем був актор Павло Алдошин. Чоловік розповів зірковому шляху, що вже подбав про безпеку своєї родини. У мене є діти, і ми з моєю колишньою дружиною зараз домовилися, як зробити так, щоб вони були, і вона, власне, з ними в безпеці. Мені здається, що я не буду ділитися цим засобом, але мені здається, ми домовилися. Сам же актор зізнався, чим планував займатися, якщо почнеться війна. У нас варіантів небагато. Ми просто йдемо. У мене, наприклад, немає освіти, і військова, але військова підготовка є. Вищої освіти військової я не маю.
Але якщо буде там третя чи четверта хвиля, то я, власне, тікати нікуди не збираюся, бо у мене є руки, у мене є голова, які в потрібний момент мають вимкнутися і зробити свою справу. І так, зараз Алдошин захищає нашу країну. Тримайтеся. Ми вже йдемо. Будьте готові. Просто будьте готові. Не переймайтеся, що там ЗСУ спить чи ще щось. Воно не спить. Воно щось знає. З Богом. З такими бійцями віримо, що наша перемога не за горами.